Останній день запеклої боротьби. Відкритий чемпіонат Федерації більярдного спорту України серед сеньорів та ветеранів проходив по всій країні у 7 етапів. Фінал традиційно у столиці. Я поздравляю вас з відкриттям цього турніру, фінального турніру Федерації більярдного спорту України серед сеньорів і ветеранів. Сьогодні ми граємо комбінірувану піраміду. Всі зустрічі будуть проходити до 3 побід, фінал до 4. Ми намагаємося створити максимально сприятливі умови для розвитку більярдного спорту в Києві. Хай переможе найкраще. Раді вас вітати в будь-який час в нашому клубі. Перед початком нагороди отримують вже знані майстри більярдної справи. За популяризацію і розвиття більярдного спорту України награждається руководитель Житомирської обласної ячейки Федерації більярдного спорту України, суддя міжнародної категорії Дмитрій Камінський. Награждається перший в історії чемпіон України серед ветеранів, найстарший учасник сьогоднішнього нашого турніру Шиманський Анатолій. Цьогоріч у фіналі беруть участь спортсмени з усієї України. На змаганнях представлено 26 міст та 17 регіонів. Завдання – популяризувати спорт по всій країні, кажуть організатори. Один з етапів турніру відбувся в непростому регіоні – в Донецькій області, в місті Курахово. Дуже високий рівень, достойний прийом. Здорово. Спасибо Федерації більярдного спорту України. На височайшому рівні все організовано. З'їхались множество спортсменів, ви слышали, з різних регіонів, з різних городів. Дуже достойний турнір. Серед гостей та учасників титуловані спортсмени і знані майстри піраміди. Останні чемпіони СРСР Анатолій Маліванчук з Шаргороду. Легенда більярду – перший український чемпіон світу з більярду Валентин Вансовський. Він згадує, як полюбив цей спорт. Слід 10 я почав увлікатися більярдом. Зайшов в заводський клуб посілка, там більярдний стол був. І мені такое впечатление создалось, что ничего в мире красивее нет, чем бильярдный стол и белоснежные шары. Ну, знакомые, друзья, хорошие игроки. Можно сказать, вся жизнь прошла с ними. Ну, как мне не участвовать на турнире? Поэтому я здесь. Усього цьогоріч змагались 40 сеньорів та 24 ветерани. Головна мета таких турнірів – популяризувати спорт серед молоді і не забути про тих, хто стояв у його витоків, кажуть у федерації. Ми сьогодні займаємося сеньорами і ветеранами, звертаємося до них з просьбою, щоб вони діток підтягували в кожній своєму регіоні, ну і, звісно, розвивати географію. Тому на наступний рік заплановані турніри і в Західній Україні, і в Восточній, і це наша робота. Переможці цьогорічного чемпіонату – Анатолій Маліванчук серед ветеранів та Віталій Крижановський серед сеньорів. Оксана Григорієва, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».